Учасники нового волонтерського руху, організованого за ініціативи місцевих жителів під назвою «Екодесант», продовжують прибирати засмічені території міста Мукачева. Після початку війни, в березні, коли у всіх різні були емоційні стани, і в мене в тому числі, чомусь в мене появилось бажання внутрішнє покликати інших людей і вийти, прибрати то, що я бачила на березі Латороці. Ми зустрічаємося о 9:00 у визначеному місці. Ми заздалегідь в середу публікуємо пост, де це буде відбуватися. Зустрічаємося, роздаємо рукавички, роздаємо пакети. Якщо йде дощ, ми одягаємо дощовики і починаємо прибирати. Зараз те, що найбільше нам впадає в око, і те, що знаходиться прямо біля наших будинків, це набережна Латориці. Було декілька паводків, і ми справді хочемо прибрати всю цю довгу набережну. Надалі плануємо розбити Мукачево по маленьких секторах, по 2 години, умовно кажучи, і прибирати вже біля дому, навколо дому і так далі, по плануємо по місту. Долучилися до ініціативи прибирання як місцеві жителі, так і вимушено переміщені особи. Ми зайнялися лівим берегом, вийшло в той момент біля 15-20 чоловік. Для деяких учасників екодесанту такі заходи є не першими. Екологією я займався ще з кінця літа. Я є учасником наймасштабнішого екоруху України «Let's do it, Ukraine». Еко-волонтери кажуть, такі прибирання не тяжкі і приносять тільки позитивні емоції. Головне бажання, як кажуть, і креативність. Якщо хотіти, то можна зробити все. Від кількості людей це не дуже зависить. У нас може бути і троє, і двоє, і ми можемо спокійно прибирати. От єдина проблема – це сніг. Він інколи мішає, а літом все – гуд. Емоції в мене дуже щирі і прекрасні. Я дуже радий, що я доєднався до екодесанту. Окрім самого збору сміття із забруднених територій, екодесантники займаються також його сортуванням. Ідея сортування також паралельно у нас іде, тому що ми не просто збираємо і все на сміттєзвалище відправляємо. Ми збираємо сортуючи. І частина, десь половина з зібраного, це пластикові пляшки, від пивні пляшки і скляні. Це все йде на переробку. У нас є певна точка збору, де ми ставимо загальне сміття окремо і відсортоване окремо. Це пластик та скло. Допомогти активістам у їх благодійній справі можна не тільки прибираючи сміття разом з ними, а й жертвуючи кошти на закупівлю необхідних розхідних матеріалів. Для того, щоб прибирати, нам потрібні відповідні пакети, окремо для скла, окремо для пластику і для загального сміття. Також потрібні будуть рукавички, коли ми віддамо ці, що є в наявності, нашим партнерам, тому що вони будуть користуватися ними самі. І ми подумали, що класна ідея тим людям, які не можуть по якихось причинах прийти нам допомогти прибирати і волонтерити, вони можуть нам закинути від 10 до 50 гривень і цим допомогти. Всі охочі можуть долучитися до лав екодесантників та разом з ними робити наше місто ще кращим. Я закликаю людей, щоб вони менше смітили. Спочатку почніть з того, щоб доносити сміття до смітника, а потім уже прибирайте мусор. Якщо ви не будете смітити, то не буде і мусора на землі. А переробка – це вже те, до чого мають стремитися ці українці.